Росіяни, жителі Херсона звертаються до вас. Ось тут у нас зараз зібрано десь близько 500 людей, може й більше. Ми хочемо, щоб ви зрозуміли, що ніхто тут ніколи вас не чекав, вас не ждали здесь, нас не треба було освобождати. То, що ви робите зараз, це страшне злодіяння перед Богом і по земним законам. Ідіть домой, забирайте своїх отців, братів, синовей, іначе вони здесь стануть убійцями і многие погибнуть. Боже, збережи Україну і визволи нас, і вижени росіян з нашої землі. Я, Нікіточкіна Єлена Вікторовна, являюсь мамою погибшого сина, добровольця, підписавшого контракт Владимира Нікіточкіна. Контракт був заключений двома братьями. 1 апреля 23 года. Этого же года уезжали с Тамбова на Воронеж, на боевой полигон. В Воронеже за 5 дней сходили один раз на боевой полигон, так как подготовка должна быть от 1 месяца до 3 месяцев. Это было указано в выписке из приказа. 6 апреля уехали в Луганск, как бы на подготовку. В Луганске провели около 6 дней, затем попали в подразделение «Шторм». После уехали на 7 дней на передовую. Около месяца находились в лесополосе. 8 мая на Лиманском направлении, 12 мая ушли в наступление, а 26 мая он погиб у брата на руках. 30 мая родной и его брат сам лично с группы эвакуации вынесли тело с боевой позиции до места отправки 200-х. Машина увезла 200-х в ночь на Ростов. Местонахождение неизвестно, обращались во все инстанции. Но толку не было и нет. Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб 16-19 роках, голову правління. Голову правління, крапка. Народний тил, пане. Я взагалі, давай зупинимось на цьому. Єдиного, крапка, голову правління. Я попрошу більше оцю тираду про заступників міністрів, все решта. Пане Георгій, я пропоную наступного разу. Єдиного, крапка, голову управління, крапка. І більше жодних сентиментів. Просто голову. Пане Георгій, от ви прийшли і сказали, що читаєте зараз інтерв'ю генерала Муженка, дуже цікаве інтерв'ю в НВ. Ми теж читали з Дашою це інтерв'ю і сьогодні весь день обговорюємо. Давайте і зупинимося на тих тезах, які ви знайшли найдоречнішими і найцікавішими. От я ще не закінчив його читати, бо неочікувано дуже велике. Я знайомий з Віктором з 14-го року. Завжди ставився з повагою до нього. Ніколи не брався оцінювати його якості як головнокомандувача, бо вважав і вважаю, що у мене особисто до цього жодної компетенції немає. Я сьогодні не маю тієї компетенції, аби оцінювати діяльність воєнного керівництва. Але, по-перше, я скажу чесно, коли ще орки стояли під Києвом, мені дуже сподобалось, дуже підкреслюю, коли я дізнався, що Валерій Залужний призначив Муженка своїм радником. І я був дуже здивований, я цього, чесно скажу, не знав під час читання цього інтерв'ю, коли дізнався, що через 2 місяці на вимогу Офісу Президента Муженка попросили з Генерального штабу. Це те, про що я казав неодноразово, що приблизно з травня, можливо, навіть з квітня, місяця Єрмаки
почали просто брутально своїми некваліфікованими, некомпетентними, загрібущими рученятами лізти в кадрову політику Міністерства оборони та Збройних сил. Якби вони обмежувалися виключно Міністерством оборони, це півбіди. Але вони полізли в кадрову політику Збройних сил. І це чергове свідчення. Коли я про це казав, що існують, що розіслали чорні списки, коли я про це дізнався, я скажу відверто, настільки гнів переповнював, коли я знаю цілу низку воєначальників наших українських, знаю, як вони воювали в 14-му, 15-му, 16-му, 17-му, 18-му, 19-му роках. І коли оця абсолютно повна нікчема, некомпетентна, абсолютно в воєнній справі робить подібні дії, всіх прибрати, настільки боляче було. І лють така була, і не тільки в мене. А орки ще тут навколо Києва гуляли. І поки там ці наші очільники героїчно жерли мівіну в підвалах, тисячі українців, в тому числі і ті, які не мали жодного воєнного досвіду, жодного, вони 24 лютого вже вишукували з черги до військоматів і боронили, я знаю безпосередньо, що коїлось навколо Києва, боронили Київ, і так відбувалось по всій країні. І я скажу відверто, велика кількість тих людей, які воювали в 14-му, 15-му, 16-му, 17-му роках, які були вже демобілізовані, вони першими відгукнулись на повномасштабний напад. І в них відповідно було знання і віри в тих воєначальників під головнокомандуванням і командуванням, яких вони воювали в ті попередні роки. І вони вірили в цих воєначальників, були доволі, скажімо так, позитивно налаштовані до того, що вони залучені до опору. Але як почали Збройні Сили вичищати від цих людей, виключно, підкреслюю, виключно на підставі політичних забаганок, це спричинило, якщо чесно сказати, то, певно, навіть деморалізацію в лавах наших захисників. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.